Смачне, збалансоване та корисне меню для пацієнток Чернівецького перинатального центру відтепер готуватимуть на новій кухні. Завдяки французьким благодійникам в закладі облаштували нове приміщення з професійним обладнанням. Як виглядає новостворений харчоблок та які смаколики чекають на майбутніх матусь – дивіться у нашому сюжеті. Смачно, збалансовано та корисно. Саме так повинні харчуватись майбутні та новоспечені матусі. Аби забезпечити жінкам якісне харчування, у Чернівецькому обласному перинатальному центрі облаштували сучасну кухню. Це початок роботи нового підрозділу, підрозділу «Медичне харчування». На сьогодні медичне харчування вагітних, роділь, породіль надзвичайно є важливим. 3 роки тому в меню перинатального центру не було жодного шматочка м'яса і жодного шматочка риби. І це були тільки каші і супи. Сьогодні це повноцінне збалансоване меню, розроблене дієтологами для жінок вагітних, роділь і породіль. Сьогодні це тричі на тиждень м'ясо, один раз на тиждень печінка і риба. Дотепер у перинатальному центрі кухні не було. Всі страви для жінок готували в окремому приміщенні по вулиці Головній. Відтак працівникам доводилось тричі на день возити їжу для пацієнток, що створювало певні незручності. Повноцінний комплекс Чернівецького обласного перинатального центру працює у цьому приміщенні. І я сьогодні надзвичайно щаслива, що підрозділ медичного харчування сьогодні запрацював. Аби забезпечити вагітним та матусям повноцінне і здорове харчування, дієтологи щотижнево розробляють збалансоване меню. Зазвичай це каша на сніданок, повноцінний обід, червоний борщик, картопляне пюре з тефтелями, мамаличка з котлетками. Всі дуже хвалять наше печінкове суфле. І надзвичайно багато цікавих страв. На вечерю сирна запіканка. І це меню ми будемо ще удосконалювати. Ми нічого не смажимо. На нашій кухні готують тільки методом запікання, тушкування, відварювання. І дуже багато таких цікавих страв ми розробляємо для того, щоб це було не тільки корисно, але й дуже смачно. Залучити кошти для створення сучасного харчоблоку у стінах перинатального центру допоміг заслужений артист України і волонтер Микола Гакман, який співпрацює з французькими благодійниками і впроваджує гуманітарні ініціативи. Попросили, щоб я приїхав і зробив для українців, зробив. Вони хотіли, щоб ми приїхали цим ансамблем, я кажу, нас не випускають, я вже пенсіонер, мене випускають. Я поїхав сам. І я для них всі грав. Тобто, і потім ми з цими мерами, і з цими керівниками оркестрів, які прийшли на зустріч, теж, з яким я знайомий. І вони сказали, що ми можемо зробити. Відкрити кухню із сучасним професійним обладнанням вдалося завдяки підтримці жителів Франції. Благодійники передали для перинатального центру майже 6,5 тисяч євро. На цей проєкт були виділені кошти благодійниками з Франції. І саме пан Микола, як артист, поспілкувався з благодійниками з Франції і запропонував виділити кошти для Чернівецького обласного перинатального центру для створення такого підрозділу, для створення нової кухні. Від початку повномасштабного вторгнення на Буковині стрімко збільшилась кількість вимушено переселених осіб. Велика кількість з них – це жінки. Впродовж перших місяців війни перинатальний центр приймав вагітних з різних куточків нашої країни. І вони мені дали гроші, просто так зібрали дуже швидко. І через пару днів я поїхав, я привіз ці гроші, і ми разом з сестрою там купляли то, що вона бачила, що не треба. На слідуючий рік вже передали, тобто, на рахунок банку, і завдяки цим грошам вони зробили цю столову, що ми сьогодні дивилися. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.